Минулого року такий найпоширеніший вид шахрайства – це шахрайство із застосуванням кредитних карток, електронних платіжних систем, коли люди перераховують кошти, в принципі, навіть не бачачи, кому вони перераховують ці кошти. І це, хочу сказати, занадто ускладнює роботу поліції, тому що людина фактично нічого не може повідомити про зловмисника, який вкрав її гроші. Якщо взяти так у цифрах трошки, то загалом за минулий рік у нас було зареєстровано 1048 шахрайств. І майже половина – це 481 шахрайство. Це саме якраз шахрайства, пов'язані з перерахуванням коштів за допомогою електронних платіжних систем та банківських карток.